Параграф 12. Магнітні та електричні фізичні явища, магніти та магнітні явища. Пригадай, як за допомогою магніту ми розділяли суміш піску і залізних ошурок. Щоб з'ясувати, як магніт діє на інші тіла, проведемо дослід. дослід. Піднесемо магніт до залізних скріпок, вони притягнуться до нього. Піднесемо магніт до гуми мастера пластмасової лінійки чи коробочки. Жодне із цих тіл притягуватися до магніту не буде. Притягування залізних скріпок до магніту це магнітне явище. Отже, магніт діє вибірково. Одні тіла він притягує, інші ні. Магніт притягує лише тіла, які містять речовину залізо. Притягання тіл до магніту дістало назву магнітні явища. Незамінний прилад мандрівників для орієнтування на місцевості використовують компас. Завдяки магнітним явищам він дає змогу визначати сторони горизонту за будь-якої погоди. Тому компас обов'язково беруть із собою мореплавці, геологи, туристи. Основна складова цього приладу магнітна стрілка. Вона розташована на вістрі голки і вільно обертається. Річ у тім, що наша планета є велетенським магнітом. Магнітна стрілка компаса що миті відчуває магнітну дію Землі, і тому один її кінець завжди вказує на північ, а інший на південь. Електризація тіл та електричні явища. Не лише магніти можуть діяти на тіла на відстані. Якщо пластмасову лінійку натерти папером, а потім піднести до кубки маленьких клаптиків паперу, то лінійка притягуватиме до себе клаптики паперу так само, як магніт залізо. Це сталося тому, що внаслідок тертя лінійка наелектризувалася, наелектризуватися можуть і інші тіла. Явища пов'язані з електризацією тіл, мають назву електричні явища. Переміщення клаптиків паперу на електризовану лінійкою зумовили заряджені частинки, що входять до складу атомів. Їх називають електронами. Звідси походить назва явищ електричні. Докладніше, з електричними явищами ти ознайомишся на уроках фізики. Люди навчилися використовувати електричні явища, світло і тепло в приміщеннях, рух багатьох машин і механізмів, роботу радіо, телефонів, телевізорів забезпечують переважно за допомогою використання електричних і магнітних явищ. Підсумки. Магніти це природні чи штучні тіла, здатні притягувати до себе інші тіла, до складу яких входить залізо. Вивчення магнітних явищ дало змогу виготовити компас прилад, завдяки якому мандрівники орієнтуються на місцевості. Електричні явища це взаємодія на електризованих тіл, а люди використовують електричні явища, конструюючи і виготовляючи електричні прилади.